А, обезьянка. Оце в мене що осталося, це анфісин виводок, і двоє штук осталось, дві свинки з анфісиного виводка. Всіх італьянців ми во время війни, як війна почалась, почали їх всіх вирізати, кое-що здали, Андрею здали, Андрій нам, по-моєму, дві зарізав, так? Да? Так, да, дві вже як війна почалась, Андрій зарізав і одну ми Андрію здали. А тих остальних ми самі. Я, Саня і жена Вікторія самі їх порізали і все. Оце залишилось дві штуки. Їм, виходить, 20-го числа було 7 місяців. Ну, зараз будемо різати, зважимо одну 7 місяців. Но 7 місяців, останні 2 місяці, тобто війна у нас вже длиться 2 місяці, а от останні 2 місяці вони тільки бачать пшеницю, більше нічого. Ні соєвий шрот, нічого їм не додають, тільки саму пшеницю, дробленку насипає. Ну, в них вона є. Ну, вес, я думаю, буде нормальний. Ну, тобто, подивимося, я ролик зніму, будемо убирати. Ми зараз їх, оці дві уберемо і все, у мене немає, що вирізати більше. Все подорожче покоління, тобто, треба буде місяць-два підождати. Тим уже через місяць буде, де брошки на 5 місяців, там почне потихоньку убирати з тих, а потім ці всі попідтягуються. Коротше так, малим я горіхи не даю, тільки здоровим, бо ще вдавляться. Ну на, ти ви ж не їстимете, на. О, уже валяються горішки, все вже. На, ви ж не їстимете. Ви не розкусите, малі ще. А в тих в італьянців у 7-8 місяців ми навіть не взвішували. Так їх убирали і все. Воно було не до весу, воно було не інтересно, який у них вес. І це зараз вже, я сьогодні подумав, це ж йому з 20-го числа було 7 місяців цим. Ну, будемо убирати там 7 місяців. Скільки там, і 10 днів, і заодно узнаємо, який вес. Це по італьянцям їх уже немає. Насчет поросят, зараз оце викинув останній ролик, дуже дзвінки посипались насчет поросят, купити поросят. Поросят у мене, вони були заказані. І зараз у мене їх нема свободних. Все, що є, те все заказано. От поки з вами балакаю, барашка наложила гульку. Я зразу уберу, щоб не тут. Поросята всі заказані. І ці, і ті. Ну, а ті взагалі давно заказані. Зараз чекаємо порос з цієї свиноматки. Буде опорос. Дай Бог, щоб він пройшов успішно, як і ці всі три. І там теж поросят часть заказана. Поэтому, ну, ніяк. Этим поросятам ми їх будемо в середу забирати. Перших оці, що від Макстера. Їх там, грубо говоря, плюс-мінус неділька і заберуть усіх. Він тільки що приїжджав, Олексій. Олексій, привіт тобі. Дивився на них. Він їх забере і потім ще 6 штук повинен забрати. Вроді би як. Ну, я то уточню точно. А так поросят нема. Не дзвоніть мені насчет поросят. В мене їх немає. Скільки вам треба. А ну, тікай. Тікай. От зараза така. Ти зараз розколчиш. О, отак. Розколчиш і малим поросятам буде погано. Барашечка. Етім поросятам покастрирували ми зуби і покупірували хвости. Барашка, барашка. І
О, 5 суток поросятові сьогодні. Кабанчик скастрирований, хвоста нема і проколотий. 5 днів, ну хороші такі на 5 днів. Взагалі в них якісь странні поросята. От рождались такі не сильно крупні, але думаю, та якісь не крупні. Проходить там 10-15 днів і такі прямо на глазах ростуть. Тобто витягують огову. Зараз треба ті горішки насипати, бо вона сильно нервничає. Оце ж вона побачила, всім здоровим дали, а їй ні. І вона обраща на себе внимання. На, будеш їсти? Вам не буду кормящим давати. А по предстарту мене спрашували. От я делаю сам предстарт, їм насипаю. Ну, він кормушки, от у мене тут віддельно. Він отакий в нього внешній вид. Я потім, якщо все протестую, ну, поки в мене все, на. Поки все хорошо, вони їдять отлично, почали їсти теж хорошо. Це просто вони не голодні. Я потім розкажу, який тут рецепт. Поки тестую, протестую на цих, ну, які вже показали хорошо. І на тих всіх, і дай Бог, і на цій, і потім вам розкажу, що, як. І помудохався я з предстартом, звісно, але результатом я довольний. І вже я склоняюсь к мислі, предстарт взагалі ніколи не покупати, а самому робити, ось як вийшло, так і буду робити. Пиль ніхто не вбирає в сараї. Ну, бачите, от навіть сама пиль свідчить про те, що сирості в сараї немає. Все отлично. Також спрашували, що тут за чорні поросята. Ну, це хто не дивився ролики, це обезьяна ось оця. Обезьяна покрита дюрком, а то в неї такі поросята чорні. І насчет оцих, що типа вес такий у них. Спрашував, оцим 4 місяці ще нема, буде 2 мая 4 місяці от этим. Хтось мені написав, що в них вже під 100 кг, а їм 4 місяці. Ну, десь так і є, так і повинно бути. А цих ми важили, цим, виходить, 18 апреля було 3 місяці, а тим 21 апреля 3 місяці. Тобто різниця в 3 дні, що я казав, вес одинаковий. Вес у них плюс-мінус 60 кг був у 3 місяці. Ну, воно видно, ось зверху покажи, Вік. Крупненькі, хороші поросята. Такі, ну, зачетні. І корм у них постійно в кормушці є. Тут ми обложили плітки, тому що газоблок 10 см, дуже тонкий. Ну, от дивіться, які вони. У мені 80 кілограм, там чуть більше. І ось поросята. Ну, у них по 60 кілограм уже більше, ніж по 60. Я думаю, кіл 65 до 70. І корм постійно є, і не їдять. На. І в тих теж є. І з кормом трошки я нахімічив. Уже думаю, тим не буду, ну, давати ні макуху, ні де нічого, і тих так кормив 2 місяці. Ну, нормально, вони теж пішли. Я думаю, в тих буде все місяці в районі 200 кг, якщо не 200. Ну, будемо, якраз Саня є, Саня поможе, і ми теж взвісимо, знаємо, скільки у них буде вес. У 7 місяців тих, в анфісених, виходить. Це дві свинки з анфісених осталось. Крупніших ми поубирали. Це із мелких варіантів, що поставалося. Поэтому будемо мелкі. Ну, думаю, покажу, бо тоді йшли ми до 8 місяців, так і не вийшло, не срослось. Коротше, такі діла. Це ж. Ось порося місячне, зараз хочу його взяти. Іди сюди.
Васька, не йде. Ну, а этим через 5 місяців получить, ой, кажу через 5, через місяць плюс, чуть більше місяця, буде 5 місяців. Тож зважимо, знаємо, я думаю, будемо обирати цього чорного, первого, а потім грижовика. Короче, отакі. І що мені інтересно, друзі, узнати? Мені інтересно узнати, я всіх своїх там Петренів, Дюрвок Петрен, Канторів, тобто всю свою помість, я знаю, який вес у місяць у мене, який вес у 2 місяці, який вес у 3 місяці. І я ці всі місяці знаю і вес, який примерно, я їх вже знаю наизусть. Но в чому я більше, ніж уверен, що в оцих, це настоящий, оцих ефок, що покриті у мене хто макстером, хто дюрком, це настоящий трьохпородний гібрид. Тобто саме ідеал і на откорм, і якщо на дюрка, то можна ставляти на свиноматку, теж непоганий варіант буде трьохпородний гібрид. Це в мене настоящий, чистий трьохпородний гібрид. Тобто темп росту і сама енергія росту, вона буде намного лучше і побистріше, ніж в оцих обичних моїх поросят. Ну як обичних? Чим в оцих. Тобто, якщо ці були, допустим, у 2 місяці там плюс-мінус, зараз даже гляну, у 2 місяці в мене вони були 28 кілограм. Оці 28 кілограм в 2 місяці, я думаю, ці будуть за 30-ку у 2 місяці легко. В 3 місяці плюс 60 плюс будуть легко і так далі. Тобто, це все я хочу провірити. Оці в мене Олексій купить цих поросят, я в нього їх теж узнаю, який вес у 2-3 місяці, вже в нього на хазяйці, ми з ним прикинемо. І теж дуже інтересно. Я думаю, в них буде намного краще, ніж в цих восих. Ну, наскільки я бачу по свиноматкам, який у них вес і як вони пішли і так далі. Ну, то вже зовсім друга історія. Пошліть, покажу вам вагон, як ми робимо. Саня у нас дроби. Сьогодні, ну, у нас так, вихідний, ну такий, легенька робота, корм треба. Вихідний, не вихідний, животних кормити треба. Ми зараз чуть-чуть подробимо, підмішаємо і на цьому все, да, Саня? Ну, чуть-чуть, це півтони. Ну, півтони хоча б, да. Це так для нас. І новості, які хороші у нас. Саня вчора купив телефон, iPhone 7 Plus. І йому він щось не понравилось, він полазив і каже, сьогодні утром настраював, дуже сложно, ускорнений. Чого він тобі не понравився? Взагалі не понравилось. Ну не понравилось, він привик до андроїдів, а цей айфон, от бачите як, а ви кажете, дай йому рукавиці. Він в рукавицях просто, що він їх не вдіває, як там щось робить, він не любить в рукавицях. Це він так, як дроба, легка, легка робота. Це вже в нього який телефон по счету. Отут ми, виходить, це ще запчасті лежать із сарая старого. Отут у нас, виходить, на цьому місці був сарай здоровий. На два відділення. Курятник, тобто старий. Це ще тістюха мій строїв. Ми його розібрали. Тут була здорова яма, сантиметрів 40-50, углублення таке було іменно. Бо я весь участок піднімав, як строїлись, а тут а так воно і оставалося. Ми його засипали, а засипали чим? Ми отой сарай, що я хотів на щільових полах робити, ми там уже ванну викопали, ну то я вже потім в следующому ролику покажу. Ми його потихоньку робимо. Значить, що мені саме головне вам хочеться показати? От ми почали розбирати поли в вагоні. Тут у мене було зерно. Я з нього в будущому хочу зробити мастерську. Ну, поки цей год ще зерно полежить, а в будущому мастерську. От ми розбираємо, виходить, тут поли. Тут і оцю сторону провалило повністю пол, і він упав. Це вже давно він упав, у мене тут 10 тонн лежало, і 10 тонн це рівно було піввагона. Це вагон жилий, теплий.
Що ми почали? Ми почали зверху зняли ДВП, три листа, по-моєму, 1,80 на 3 листи. Вони зберігані, лежать там отдельно. Потім йде під ДВП ДСП. Ось ми листок зняли. ДСП сухе, здорове, товсте, ну таке дебеле. Його дуже тяжело розбирати. І як ми зняли це ДСП і зробили, і розрізали поли. Зараз я вам покажу. От дивіться, пол в розрізі. Тобто ось наше ДСП. Зверху було ДВП. І потім іде стропіло наруб. Тобто Т-образне, грубо говоря, як дерев'яна балка. І це все задуте піною, ці сантиметрів 25. А внизу була шальовка. Ми там ламаємо, вона кой-де підгнила, кой-де ціла. А внизу шальовка. Тобто оцей бутерброд, от скільки вагону? Літ 50. І я вам скажу, гнилого почти ніде нічого немає, тільки нижня шальовка. А так оце все в ідеалі. Єдине, що то провалило праву сторону, і нам його, якщо мені навіть під мастерську, чи що я хочу, ми його весь дорозберемо. Він стоїть зараз на чотирьох таких дисках газоновських. Диски витягнемо, посажу його ниже, донкратами по чуть-чуть ниже, виставимо ноль, засипемо піском і зальємо, ну, зробимо гідроізоляцію, зальємо бетоном, щоб мені сюди пшеницю складати. І з сарая ми на... розібрали багато металу міліметровки, тобто обіщу нижню частину метр міліметровку і зальємо бетоном. Тобто подивіться сам пол, який з тих времен, як робили це, щоб жити в здорові морози, це живий павільйон, виходить, отже вікна нормальні, як в хаті раніше було, навіть верх дранка поштукатурено, все це тістюга, каже, тут підкапувало колись і ото воно підпадало, а так скільки год. Ми зняли листок гіпса, от раніше, скільки год назад, теж гіпс, як у нас, тільки він два рази тяжелей, ніж наш листок гіпса. І думаю, гляну, як стіни. Стіни так же само зроблені, як і пол. Тобто брус, снаружи і шальовка в пазик зроблена, ну вагонка, виходить. Брус і так само пінопласт. І брус, куди кріпиться гіпс. Цей гіпс, картон, ми листок прикрутимо, мене, цей, напевно, поміняємо, в мене є запасний. Підшпаклюємо, підштукатуримо і буде нормально. Поки цей год полежить тут кормова база, а потім переділаю його, ну, зроблю вже тут такі полочки під інструмент. Це буде чисто як мастерська. Поставлю тут буржуйку, щоб зимою він теплий, зимою чуть-чуть розтопив і буде тепло. Тобто отак, ДСП-шку, що можемо, зберігаємо, вона пригодиться навіть на якісь ящики там під зерно зробити чи під готові корма. І оцим ми зараз сані займаємося. Ну, це завтрашнього дня будемо продовжувати, ми його по частям ріжемо, так. Завтра ту часть, третю часть знімемо і будемо вже опускати. Коротше, оце отак ми цим і займаємося. Ось ми пінопласт, демонтуємо його. От такими кусками. Ну він не пінопласт, а виходить пена. Ось верх. А тут зверху лежало ДСП і ще зверху ДВП. Ось. Пена надута була. Ну і не знаю, куди вона. Ми поки відкладемо якісь здорові куски. Може куди сохраним, пригодиться, як утепліть. Ілі ДСП, те не вийшло листок зняти, то тобто його розламали. Ну, може цей третій. А ДВП, ось, давай покажемо, де ДВП. ДВП хороше, то все тих ще времен, скільки літ пролежало на полу, верхній слой. І хоч би що. Ось ДВП, три листа. Чіткі, товсті, дебелі. Ми їх зняли, і я вам скажу, шикарний. Шикарний матеріал, кудись теж його використаємо. Ну, а це сарай для отйома. Поки він пустий, зараз буду поросят оттуда забирати і потихоньку ці клітки заселять.
якраз потепліє трошки, що тут уже топити не прийдеться. І що ми хочемо тут зробити ще витяжку нормальну вверх. Ну, як і на щелевих буде витяжка, так само буде витяжка і тут. Коротше, швидко пробігся, розказав вам. Всім спасибо за внимание. Не забывайте пальчик вверх. И всем пока.